Замены с той стороны. Здравствуйте, дорогие друзья. Бронзовая лига. У нас встречаются команды Дядьки и Wild Dogs. Сегодня формально у нас Дядьки дома, Wild Dogs в черных футболках играет в гостях. Вот. Ну, Дядьки, конечно, соответственно, в оранжевых футболках. Вот. Три посылаются активно в Wild Dogs, Фомин. Скрипник борется за отбор. Ну, конечно, с точки зрения темпа команда Wild Dogs очень сильная. Но сбор у них сегодня не тот, что мы привыкли видеть. Нету и Усик, нету Логвиненко, нету Кононенко, нету Поштаря Валерия. Также и у Дядек сегодня сбор потерпел, наверное, непривычных изменений, потому что вся, сказал бы так, самая опытная линия у Дядек сегодня присутствует, а вот коллектив помоложе сегодня отсутствует. Нету Максименко, нету еще некоторых футболистов. Гуряченко Андрей. Просто перетянул банально Ковальчук. Индивидуально один в один против Дзендера. Чудом здесь Соболев умудряется, устремился взять мяч в руки. Дзендер. Андрей Буряченко делает навес. Бурба пронаблюдал за мячом. Фомин. Лево. Дом есть. Соболев бросает на Андрея Буряченко. Неспешно поглядывает, как же разогнать атаку. Играет на Скрипника, тот не может уже вернуть обратно. Ковальчук. Дзензер. Прорывается, пробивает носка. Кутовый для Дядек. Це просто в нікуди. Насправді спокійно Ковальчук там проводжає цей м'яч. Пасовує назад на Логвиненко Олександра. Трошки такі наші в розгубленості. Він не знає, куди віддавати. Рубба, Соболєв. Забирає, одразу ж кидає. Дзензьо. Дається пробитися Фомін. Витримав. Давай. Не встигає на цю передачу. Вадим. Да, ну і емоціональне розчарування було слышно. Постарався він вложитися в цей тривок. У себе, Вадим, у себе. Фомін. Лево. Право. Андрій, право. Ищет, как сыграть. Играет через назад. Логвиненко. Бурба здесь неубедительно играет в отборе, но, правда, все равно Дядьки могут себе это позволить, как-то не пользуются этим Wild Dogs. У обеих, я бы так сказал, проблемы со сбором, и вот эти общие проблемы пока что уравняли игру. Мы не видим пока что забитым. Мицюк притримує, відпасовує далі. Ковальчука, Влад встигає, повертає назад Юрію, чи потиснеться Фомін. Ну, але м'яч залишається за Wild Dogs. Оранжевая. Дзензер на Бурбу. Розганяється удар. Ну, без проблем. Для Ляха, і той повертає м'яч до гри. Ковальчук якось дуже самовпевнено намагався там пробитись.
Бурба играет хорошую передачу, по факту отдает на Андрея Буряченко. Вот подоспел еще один футболист за дядек. Буряченко да. Відносовує на Бурбу, Андрій захід не проходить, Гадзюк намагається самостійно якось пробитися. Керівник просто новини зіграв. Схоже, ушкодження отримав Бурба, навіть не може підвестися. Плохі діла, звісно, якщо коліно у Андрія Бурби. Ну, Черних, ми бачимо, приїхав на заміну у дяді. Поки що, по крайней мере, на заміні. Чув, прямий від посолу далі. На. Ладно, не толкаємося. Піднімуш мяч. Оранжевий, так. Да. А де вратарі? Ковальчук. Мяч іде. Щитко. Одразу ж продовжує далі. Назад всі, чого там наспалі? Ковальчук. Делает навес черпаком. Скрипнет головой на вынос. Повторный вынос Скрипника. Не точно на этот раз. Ковальчук, казалось бы, выиграет позицию. Но нет, он все-таки выигрывает позицию. И Соболев не дает себя переиграть. Щитко притримує м'яч. Дает неплохую передачу, аккуратную передачу на Скрипника, потому уже не дают развернуться свободно. Юра, лови! Скрипник, дальний удар. Это немножко выше. Удар, тут заледве не помиляється зараз Соболєв, як небезпечно. Непоганий справді постріл від Фоміна. Постріл. І от ще один класний момент, але акцентованого удару не вийшло. От таке враження, все ближче і ближче саме Wild Dog зараз підбирається до свого голу першого. Неплохой це зробив Соболєв в цьому епізоді. Догадався, що туди летить м'яч і потащив. Повз ворота. Ну, гостріше поки що виглядають все ж атаки саме чорні. Можливо. Саме їм вдасться розмочити рахунок. Ну, вони формально є фаворитами. Це більш динамічна команда. І в турнірній таблиці вони краще себе чувствують. Соболєв на Щитко. Выигрывает снова мяч, можно так и сказать, Wild Dogs, Логвиненко на Фомина. Снова Логвиненко с мячом. Делает навес на Ковальчука, на этот раз опасней. Мало того, что тыкнул мяч в сторону ворот, так еще и потом сумел сориентироваться, когда он уже выходил за пределы поля и еще раз пнул. Но опять же было не точно, уже за пределами поля. Подождите, пацаны, давайте сыграем на кухне. Скрипник притримує м'яч. Передача. Чук одразу ж закидає. Гудзюк там трохи і Фомін не розібралися, таке враження, кому саме. Треба брати ініціативу в свої руки. Соболєв далеко вперед. Черних не зміг зачепитися. Амін. Ковальчук
не поспішаючи. Зміняє атаку, не вдається. На двоїх поліз, зачем-то з м'ячом, ну, видимо, отобрали. Дядьки, дальний удар от Віталія Боряченка. Змінив він обувь на більш цепку, тому що в кедах, мабуть, зовсім все-таки скользко було. Через центр. Право, зад, лево. Бежал, лево. Лево. Дзюк відпасовує назад. Мін, отримав, б'є, зблоковано. Вовненко Олександр підбирає, якось не впевнено. Дієв і Черних перехоплює цю передачу. І хороший пас Черних віддає Геннадій. Якась скидка не впевнена. Від Чатко і одразу ж намагається Валдокс перейти. Наступ. Соболев. В этом эпизоде уже Дзендзюр что-то пытался придумать, сыграл через назад. Соболев забрасывает далеко. Скрипник. Логвиненко через центр на Гудзюка. Той не зовсім вдалу передачу віддав, але Юрій все ж не виключається і навіть завдав удару. Щоправда, без проблем для Соболєва. Боченко, Віталій, якось не впевнено, вдається відібрати в нього м'яч, щоправда, ненадовго. Черних притримує, розганяється, намагається пробитись. Спокійно ставить корпус в цьому епізоді. Лєва! Лєва! Тайм-аут. Справді, вже саме час перепочити. Wild Dogs трошки складніше, адже під'їхав Черних і вже як мінімум дві заміни є у дядьок. А от команді в чорному не просто буде. Справді протистояти. Подходит какой-то, Вадим? Отлично. Смотри, какой простор. Ну что ж. Да, недолго, конечно, эта минута длилась. Для обеих команд, когда количество замен совсем, я бы сказал, неутешительное. Прийняли цікаве рішення, дозволять пограти Ляху в полі, а на ворота стане Олександр Логвиненко. Справді, якось треба залишатися хоча б порівняно в силах, аби була змога продовжувати гру. Ну, тим більше, що дядьок новий тренд, у них другий тайм їм вдається. Зазвичай тепер трохи краще, ніж да, перший. Поджать, розкачать, активніше вони грають. Но мы видим, что Бурба Андрей не сможет продолжать никак игру. Серьезное, видимо, повреждение колена получил. Скорее всего, выздоровление в любом случае ему. Все, Болев. Бытзак и Чупачком. Крикник. Гудзюк одразу продолжил далее. Ковальчук классно тут втримав мяч. Удар, сблоковано. Такой навес специфический от Ковальчука. Гудзюк, Лях. Касание поспешил, неплохо. Все, а почему нет? В черных футболках играют. Команда Wild Dogs, я думаю, дополнительные. Сложнее. Ну, але зато легше втрачати вагу, насправді. Це, правда, не всім, я думаю, це на користь. Ах, розганяється. Ну, Черник легко перехоплює цю передачу. Самий перехід в цьому діагональний виходить. Треба 40 секунд. Ось тут відкуди. Ну, тут порушення.
если два человека, да, я буду не сразу. Передо мной! Камин, дальний удар. Соболев очень неубедительно играет здесь. Честно говоря, это подарок. Нужно забивать, не выключаться. Я буду удивлен, конечно, если Wild Dogs устанет и их перебегают дядьки даже с двумя заменами. Такое сложно увидеть. Горбуненко вкидає на Гудзюка. Юрій розганяється, відпасовує назад. Камін. Верховой мяч. Соболев тут особо ничего сделать не мог. Ему и не надо было. Андрей Буряченко с мячом. Ну, очень мало передвижения от дядек, когда без мяча футболист. Вот, я бы так сказал, много обилия борьбы, много возни с мячом и у одной и другой команды. Поэтому мы не видим забитых мячей за этот первый тайм. Ковальчук. Один в один против Дзензера. Пласировался Дзензер, все-таки ударил. Ковальчук, кстати, неудобно. Криченко Андрій прокинув м'яч. Тут, схоже, невеличке порушення Черних. Вдається класно йому втримати. Що ж далі? Класний шанс був у дядяка, але вдається Логвиненко Олександру там перехопити. Тут Ковальчука залишили без опіки. Але теж якось він довго примірявся. І цього м'яча дозволили Соболєву вийти і закрити максимальну зону. Постріл. Ох, який шанс. Ну таке треба забувати однозначно. Схоже, не вірив, що пройде цей простріл Юрій. Черних очень неубедительно обрабатывает этот мяч. Снова Черных Геннадий. Видит, разглядел здесь фол в этом моменте. Олег. Лево! Сзади игрок, ближе к нему. Сзади, Марат, правильно. Буряченко Андрій перехоплює. Зараз ж відпасовує далі Дзензер. Взрывается. Шаткова. Правее на Андрія Буряченко. Тут касание пытался сыграть. Ну, тут можно желтую карточку давать за придерживание. Ах, пробывая. Желтый надо давать. Судья, смотрим. Чітко намагався там по бровці пробитися, але не вдається. Фомин у мяча будет разыгрывать этот аут. Играет на Ковальчука. Ковальчук обрабатывает. Сегодня он надежда Wild Dogs, я бы так сказал, в нападении. Цепляется, разворачивается, пробивает, ищет свои моменты. Ну, але одному ему будет играть на вистрел на прочую двашку. Один, два, три. Буряченко долго, откровенно говоря, вводил этот аут и забивает у нас. Забивает у нас вот то, про что я говорил. Надежда, можно сказать, Wild Dogs. Ковальчук Владислав. Скажи, скрипнику важко було повірити в те, що він чойно бачив. Ну, його можна зрозуміти. Така якась, ну, справді, дитяча помилка. Да, коли ігра по факту равна. Так, і це виводить Wild Dogs вперед. Кілька. Острів збоковано. Блях, дотягується м'яча. Навіщо пішов тут в обіграш? Трошки не зрозуміло. Щетко намагається пробитися. Скрипник одразу ж. Острілює. Трохи не точно. Фомин. Черных вот так вверх. Постараться создать высокий прессинг. Yeah.
Да. Гриченко сделал навес. Ну, это не точно пока что. Снова Андрей с мячом против двоих. Ну, тут порушение, Саша. Правил. И минута у нас до завершения первого тайма. Гриченко, Щетко. Снова на Буриченко играл, не уверенно. Ну, цей брак трохи підводить, справді. Дядяка, але таке враження, що стомилися, і спека якраз не дає їм заграти. Ну, скажеш, що сьогодні настільки жарко. Ну, але мені здається, що на полі це добряче відчувається. Сьогодні навіть дишиться, мені кажеться, краще, ніж вчора. Лях, увидів скриту передачу між двох ігроків, Ковальчук. Це пробити скрипник, майже зупинив його, але це гол, 2-0, ще один м'яч від Владислава Ковальчука, а відзначається він на 19-й хвилині, і рахунок стає таким чином 2-0 на користь Wild Dogs. Да, і 30 секунд до завершення першого тайму. Скрипник. Черних. Фомин с мячом на данный момент. Делает навес. Тут Соболев. С мячом он надежно. А вбрасывает. И уже Буряченко на вынос головой. Звучит свисток об окончании первого тайма. Счет 2-0. Пока что выигрывает Wild Dogs.